Допомагати таким чином повинні у кожному населеному пункті. Одиноких людей, таких, які не можуть себе прогодувати, на жаль, є немало, каже директор центру обслуговування. Загалом діяльність закладу спрямована через 4 відділення. Маємо 3 відділення денного перебування, де люди перебувають, плюс їдальні з одноразовим харчуванням, де повноцінний обід отримують одинокі громадяни та інваліди. І відділення соціальної допомоги, яке діє в кожному населеному пункті. Місцеві годують не тільки у Дубовому. Загалом центр обслуговує 13 населених пунктів. Від Тернова Нересниці і вверх Широкий Луг Тарасівка і Лупухово, Німецька Мокра, Руська Мокра. Загальний облік нашого куща, що обслуговує територіальний центр, становить 1250 осіб. За висновками лікарів, довідка селищних сільських рад, де підтверджується, що люди дійсно являються одинокими. Окрім повноцінних обідів, одиноким людям із інвалідністю тут надають і медичну допомогу. У нас діють денні відділення. Люди приходять у денне відділення, де є медичний працівник, медсестра, яка там надає свої послуги, вимірює артеріальний тиск, дає рекомендації. До речі, у центрі є послуга доставки їжі додому тим людям, які прикуті до ліжка. Цього місяця 17 лежачим громадянам, які проживають у Дубовому, з Дубівського відділення забезпечують гарячим харчуванням на дом. Тобто соціальний робітник приходить, отримує в термоси гаряче харчування і доставляє до тих громадян додому. Там допомагає їм, звісно, вже насипати в посуду. Селищний голова Дубового каже, у центрі ніколи нікому не відмовляють. Тут завжди можна знайти підтримку і бути впевненим у допомозі. Чесно кажучи, то одна із самих кращих установ. Біля 40 одиноких у Дубовому обслуговує Дубовський територіальний центр, із них 15 обслуговує на дому. Протягом 18 років до цього територіального центру надання соціальних послуг приходять одинокі люди. Ті, що залишилися без житла, і люди з інвалідністю. Їх тут не тільки добре погодують, а й поспілкуються з ними. Таким чином допомагають і морально.